ми нашою командою знаходимося в Покровську. Передаємо 110-й бригаді необхідну допомогу. Дякуємо Київ Дефендерс за те, що не забуваєте. Від імені Київ Дефендерс дякуємо фонду Safe Passage for Ukraine за надану допомогу у вигляді термобілизни для виїзду України. Від команди Київ Дефендерс дякуємо Тотрику за надані окопні свічки для наших Збройних сил. Дякуємо фонду Київ Дефендерс за цей очередний підгон для наших хлопців на нові. Це гігієна, сокири, віночки, розгрузки, санітайзери, їжа, ліхтарі, декілька видів балонів, ось такі і ось такі. Також ми отримали бумагу для наших працівників штабу. Також отримали салфетки, серветки вологі. Дякуємо вам. Друзі, всім привіт! Від команди Київ Дефендерс хочемо подякувати Олександру Барді та його друзям за наданий генератор для наших військових. Дякуємо Київ Дефендерс за допомогу Збройним силам. Разом ми сили, разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Друзі, всім привіт! Від команди Київ Дефендерс хочемо подякувати Євгену та компанії Навітар за донати для того, щоб ми придбали термін для 87-го військового батальйону. Хочемо подякувати Каті Беліцькій за надані білки для наших бійців. Величезна подяка. Вони нас вчасно приїхали. Дякуємо. Від імені Київ Дефендерс дякуємо Саші Варбі за надані теплі спальники для 25-ї бригади. Дякуємо за надані окопні свічки для 25-ї бригади Олександру. Дякуємо організації Safe Passage for Ukraine за зібрані кошти для цих газових балонів та пальників для 25-ї бригади. Дякуємо Київ Дефендерс. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Київ Дефендерс за допомогу. Слава Україні! Героям слава! Від імені нашого підрозділу висловлюємо подяку фонду «Київ Дефендер» за надання безкоштовного генератора для нашого підрозділу. Слава Україні! Героям слава! Від імені «Київ Дефендер» хочу подякувати Марині Шифер та Едуарду Бігерту за надану їжу для бійців спеціального призначення «Форт». Дуже вдячні «Київ Дефендерс» за надану допомогу. Слава Україні! Героям слава! Всім привіт! Команда «Київ Дефендерс» зараз знаходиться в СНТ Дмитрівка. І ми хочемо подякувати Юлії Кравченко та організації «Warm Up Ukraine» за надану гуманітарну допомогу цивільним особам.